У штабі також повідомили про нову порцію важкого озброєння, яку доправив на Донбас черговий російський конвой тилового забезпечення бойовиків. Військові на передовій підтверджують, ворог не тільки збільшує калібр, а й нарощує інтенсивність вогню. Почастішали обстріли у світлу пору доби і нічні вилазки штурмових груп. Про тактику російських найманців останніх днів розповість Ірина Баглай. Вона зараз на північно-західних околицях Донецька. Построїли новий дот прямо напроти нас. І питаються нас немножко відсюди видавити з цих позицій. Зі стрілецької зброї з цієї вогневої точки бойовики обстрілювали українські позиції армійців і напередодні, посеред дня. Спочатку мелка стрілкотня, потім більш тяжко включається, і під кінець вже беха, міномети починають нас позиції наші обрабатувати. Розсіюють, звісно, по позиціям. Віднедавна бойовики не лише змінили час обстрілів. Ніч на день, а й калібри. Противник став вестися поагресивніше. Гораздо чаще заводить тяжелую технику типа БМП. Часто ведет огонь из минометы, атапки и тому подобное. 82-е мины редко прилетают 120-е. Дуже часто зараз в день там з 2, з 3 годин, 12 годин, ну вже хаотичний порядок має. У них були навчання 14 вересня. Звідтоді вже вони почали так і в день кошмарити, так нормально для них це. Чи обмежень ніяких немає, щось таке. Противник не змінився. Командир каже, за тактикою ведення вогню на околицях Донецька і у захопленому селі неподалік Пісків стоять ті ж самі так звані російські відпускники. Стріляють достатньо кучно, точно і з нормальним темпом огня. Є определенний професіоналізм в діях регулярщиків. Там завжди працюють по тактиці, перейнятої з Совєтської армії Росії. Типа темп огня техніки тяжелої, мінімум стрілкового, максимум крупного калібру і техніки. Напередодні вогнем у відповідь нашим захисникам вдалося погасити атаку ворога. До ранку на західних околицях Донецька тиша. У такі години затиші, як зараз, по обидва боки лінії фронту ведуться інженерні роботи. Українські військові відновлюють свої зрішечені укріплення, а бойовики риють траншеї екскаваторами вглиб до Донецька. Сам город роють хороший такий. Соединительный куб, предположительно, по нему может проехать даже танк, ширина там капитальная. И работают они постоянно. Але найбільше дістається від ворога українським оборонцям на Авдіївській промзоні. Туди бойовики цілять із важкої артилерії. Вони виїжджають з нашої сторони, ми їх, звісно, не бачимо, тільки слышимо. Ну, з нашого направлення. І лупашуть туди так хорошо, отчетливо, с аушками, блин, так капітально, по полчаса, по часу. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області.